Одна дивишся на інстаграм зірок і складається враження, що вони тільки те й роблять, що роздягаються, розважаються і шокують своїх підписників. Я покажу вам все. Поїхали! Брітні Спірс. І знову відома американська співачка похвалилась в інстаграм відвертим знімком у трусах. Хоча ні, пробачте, це просто такий сценічний образ у Брітні для її нового туру. Навіть не підписала, лише смайлики поставила. Хоча що тут писати, коли майже оголена 36-річна дівуля таке он витворяє на своїх концертах. Навіть не знаю, прихильники приходять її більше слухати чи розглядати. Сінді Кроуфорд. Напередодні 52-річна супермодель, секс-символ 90-х, вирішила показати своїм підписникам в інстаграм, як вона виглядає зранку у чоловічій сорочці. Затишні ранки. Підписала своє романтичне фото Сінді. Ех, теж бачу, вирушила вже кудись у відпустку з чоловіком. Ото добре людям. Але нехай відпочиває, набирається сил. Бо роки, як то кажуть, вони беруть своє. Сальма Хаєк. Ця популярна 51-річна голівудська акторка також вирішила поділитися з прихильниками в інстаграм гарним настроєм і показала свій райський відпочинок. Таке благословення бути оточеною любов'ю, красою та природою, підписала один зі своїх знімків Сальма. Одна другої краще відпустки у цих зірок. Вже й не знаєш, як коментувати. Залишається тільки милуватися. Настя Каменських. НК. І наша українська красуня вирішила трохи перепочити та чкурнула собі в сонячну Італію. І залюбки ділиться з прихильниками ось такими розкішними фото та відео. Я дуже щаслива, моя маленька чудова відпустка розпочалася. Прокоментувала свій знімок на пляжі в Соренто Настя. Так співачка вирішила навідатися собі в рідні краї, де зірка практично й виросла. І де, до речі, планує зіграти своє весілля. Каміла Мороне. Хто це така, запитаєте ви? Та це ж кохана половинка оскароносного Леонардо Ді Капріо. Вона ж 21-річна пачірка славнозвісного Аль Пачіно. Днями дівчина виклала в інстаграм яскраві знімки зі свого відпочинку, які сколихнули всю мережу. А знаєте чому? Тому що тепер вже чітко зрозуміло, за що ж так покохав цю дівчину відомий 43-річний голівудський холостяк. І вже наче ненадовго, адже подей що Лео таки серйозно вирішив одружитись. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!